В 95-му Всесвітня організація охорони здоров'я об'явила, що в нас пандемія туберкульозу в Україні. Ми штучно створили цю проблему. Туберкульоз – хвороба, яка не прощає помилок. Якщо хворіє, ми платимо зарплату. Якщо хворих немає, значить ми ж її не можемо платити. Метод джин-експерта – це метод ПЦР. Коли буквально за 3 години ми можемо поставити туберкульоз і вже лікувати. І у нас 8 лабораторій, 8 по всій області. Можливості збільшились, треба, щоб люди про це знали. Туберкульоз. Хто перебуває в зоні ризику занедужати? Як на рівень захворюваності впливає війна? Та як нам перемогти туберкульоз? Про це ми будемо говорити з директором Хмельницького обласного фтизіопульмонологічного медичного центру Сергієм Веселенком. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго дня. Почнемо з того, яким є рівень захворюваності на туберкульоз на Хмельниччині зараз. За минулий 22-й рік захворіло 28 на 100 тисяч населення. При середній захворюваності по Україні 45 на 100 тисяч населення. Ми традиційно входимо в групу областей з меншим захворюваності на туберкульоз. 2022 рік був дуже нелегким, а якщо порівнювати оцей рівень захворюваності у 2022 році з 2021, то яка тенденція? Тенденція до збільшення. Незначна, це 30 чоловік, це не так багато, але все-таки тенденція до збільшення, і вона продовжується. Я хочу сказати, що туберкульоз – це соціальна хвороба. На жаль, наше населення інфіковано туберкульозною паличкою. Хвороба може не проявлятися, але процент високий – 90%. Якщо на Заході – це 5-10%. Тому коли людина знаходиться в стресованій ситуації, коли вона не доїдає, коли ще біженці, мігранти переїжджають, і війна, і стрес, то достатньо того, цього стресу, щоб виник ендогенний туберкульоз. І та тенденція, що захворіло 12 дітей, що трошки багато. Це минулого року. Так, минулого року 12 дітей. І якщо там піднялось на 30 людей, то це не так показово, як те, що іде потяжеління туберкульозу. Це свідчить все-таки про пізнє виявлення туберкульозу. Після того, як якісь є симптоми, і куди треба звернутися? До сімейного лікаря чи відразу до вас? Ні, до сімейного лікаря. Треба звернутися до сімейного лікаря. І, наприклад, розроблена певна анкета, от вона є практично, от така анкета, де всі питання. І якщо у вас кашель, мокротиння, схуднення, температура, багато що залежить і від ментальності. Да? Ми про це говоримо, але люди повинні звертатися. Тим паче, що можливості виявити туберкульоз тепер набагато кращі, чим були 5-10 років тому. От було таке, іди на флюорографію, флюорографічне дослідження, і там все буде з'ясовано, що зараз нового і наскільки той метод дієвий. То був дієвий метод, тому що і затрати набагато більші. Ми колись дивились, десятки років тому назад, дивились таким методом. З 1000 населення Хмельниччини 700-750 людей. Тепер ми перейшли на обстеження флюорографом груп ризику. І от там 20 категорій приблизно є всіми груп. Якщо вам 60+, якщо ви біженець, мігрант, чи ви були в СІЗО, да, чи у вас є певні хвороби, як то цукровий діабет, онкологія, хронічні захворювання легень, викурець, наркоман і так далі. Ці групи ризику чітко оформлені на кожному ПМСД. Угу. І ми требуємо,
як організаційно-методичний центр, щоб ці люди були обстежені. І далі метод джин-експерта. Це метод ПЦР, коли мокротиня здається, і буквально за 3 години ми можемо поставити туберкульоз і вже лікувати. І знаємо, що це туберкульоз чутливий чи стійкий. Можливості збільшились, треба, щоб люди про це знали. І не легковажили. І не легковажили, тому що ми живемо досить тяжкий час, і недоїдання, і переохолодження. І ми відмічаємо, що наші хлопці стали більше хворіти, військові. Значить, на жаль, і ми дивимося, що багато хворіє і людей, які переїхали з других областей. А до вас зверталися люди з інших регіонів і військові? На протязі всього часу війни звертаються, ми обстежуємо їх, ми стараємося і посилати флюоромобілі там, де вони компактно проживають. І якщо є можливість достукатись до їхньої свідомості, це потрібно робити. Туберкульоз – хвороба, яка не прощає помилок. І в 91-му році захворюваність була приблизно, навіть менше, як тепер по державі, 32 на 100 тисяч. Але не було препаратів 91-го, 2-го, 3-го, 4-го року. І в 95-му Всесвітня організація охорони здоров'я об'явила, що в нас пандемія туберкульозу в Україні. Ми штучно створили цю проблему, і десятки років, переломний момент наступив аж в 2006 році, боролися з туберкульозом, знайшлися препарати, але скільки сил було потрачено. Така ж велика помилка була, забрали санепідемстанцію. Колись ми обіжались на них, що дуже детально дивились, а тепер ми жалкуємо, що немає такого погляду зі сторони, що нема з ким піти і обстежити ці всі контактник, виявити сферу, хто може, значить, захворіти. І ми би просили державу, що треба повертати ці залишки, значить, те, що лишилося після санепідемстанції, і хай включається в роботу. Проходить реформа медичної галузі, і були скорочення, і... Чи вистачає зараз персоналу для того, щоб належним чином проводити оту всю необхідну роботу? За договором СЦЗУ, по кількості за минулий рік, скільки пройшло людей, з нами підписували договір, нас вчили, тому що це, виходить, наш бізнес. Нам платять за кожного виявленого хворого. І якщо хворі є, ми платимо зарплату. Якщо хворих немає, значить, ми ж її не можемо платити. Практично, ми могли б, згідно законодавства, заплатити лікарю і 40, і 50 тисяч. Да. Значить, і медсестрі до 20 тисяч. Ну, коштів на це, згідно пакетів, за кожного хворого, наприклад, ми отримуємо там 50-70 тисяч для тяжкого туберкульозу, хіморезистентного. Майже 70 тисяч, для чутливого – майже 50 тисяч. І ви розумієте, область різниця, значить, в захворюваності. Для того, щоб заплатити зарплату нам, для облтубдиспансера, необхідно, щоб я виявив, ми всі виявили, 70 хворих на туберкульоз різних. Угу. І приблизно це буде складати… І нам дозволяє це ті договори, які складені з НСЗУ. А якщо їх нема? Тому що інфекційний процес – це не тихоплинна ріка, де кожного місяця захворіє 70 людей. В один місяць 40, в другий – 30, а в третій, можливо, і 80. І це визиває мозаїчність заробітної плати. Заплатити менше 5500 мінімально, я не маю права. Так. Заплатити більше немає звідки. Що? Це викликає соціальну напругу, коли до мене як керівника першого приходить десятки людей і кажуть, нам немає чим заплатити за квартиру. Нас діти, значить, мені треба харчувати дітей. Я просив би, щоб не допустити ще одної помилки, коли уйдуть з фтизіопульмонологічних центрів професіонали.
А вони уйдуть, їм треба жити. Ви розумієте, якщо лишити так, в такій ситуації не вся Україна, є області, там Одеса, Дніпро, значить, Львів. Та високий рівень. Високий рівень захворюваності, і вони заробляють. Але я хочу і сказати, що десятками років в ті області, де високі, йшли мільйони і десятки мільйонів коштів. І так опять сталося, що в них високий, а в нас історично ми відносимося до тої групи областей, як Хмельниччина, Тернопіль, Чернівецька область, да? Де, значить, захворюваність, інфікованість населення трішки нижча. І не дивлячись на те, що зараз тяжкий період, все одно вона нижча, чим по Україні. Стараємось зробити все, щоб колись ми виконали постанову Всесвітньої організації охорони асамблеї до 35-го року побідити туберкульоз. Але щоб побідити, то необхідно щось залишити, ту серцевину, кістяк і в фтизіопульмонологічних центрів. Тому що чим далі ми рухаємося до зменшення туберкульозу, я не встигаю скорочувати персонал, тому що я стільки, а жити треба за коштами. І кошти йдуть за пацієнтів. За пацієнтами про це каже НСЗО. Дякую вам за розмову, за вашу щирість. Ви так щиро розповіли про ті проблеми, які наразі існують. Але давайте побажаємо усім нашим глядачам здоров'я. Здоров'я. І усім нам перемоги.